шумном залі ресторана серед веселья. Всім привіт, це передача «Селфі Плюс», і ми, як завжди, ходимо найкращими закладами Житомира та перевіряємо, як тусується наша молодь. Але, як сказати молодь, сьогодні до міста завітав гурт «Фрістайл», тому ми подивимося, як тусуються люди поважного віку. Ах, яка жінка! Ви просто молодий? Я вас хочу запитати, які у вас асоціації, коли ви чуєте слово «фристайл»? Фристайл. Фристайл, ну, какой-то свободный стиль, когда люди живут каким-то своим, своеобразным, только понятным для них стилем. Люди, которые их слушают, тоже имеют какое-то представление, подстраиваются. Ну, вы разумеете, что это тут не будет песня «Рокамакафол», «Террарио», «Вико», «Фристайл», а тут же «Ах, какая женщина». Конечно. Вы осознанно пришли? Да, конечно, осознанно. Я пришел со своей мамой. Так сказать, занурились в поп-культуру 90-х, да? Да, немножко вспомните. Модно! Я не знаю, що з ним відбувається. Певно, зачепила музика до глибини серця. Ви якось відноситесь до фрістайлу? Так, я відношуся тим, що я співаю їхню пісню. Вони мені подарували пісню «Мой милий мальчик». І милого мальчика теж вам подарували? Звісно. Смотрите, скільки там мальчиків на сцені милих. Я б не називав би їх мальчиками, їм там вже за... Ну ви знаєте, в будь-якому возрасті мужчина буде мальчиком, все-таки, як-никак. Хочу вас запитати, як ви ставитесь до сучасних пісень, такі як «На лабутенах», «Чисті собачки»? Ну, я не почула назву, я до всіх пісень ставлюсь гарно. Якщо у пісні є прихильники, а вони завжди є хоч один, то то вже пісня має право існувати. Скажіть, будь ласка, а ви збираєтесь якось, можливо, усучаснити стиль своїх пісень, там, якогось діджея взяти там, чи щось таке? У нас є обробки діджейної пісні «Больно мені больно», «Падали сніжинки», по-моєму, «Капелька» пісня, але в концертах я поки не бачу, як ми, все-таки я орієнтуюсь на ту публіку, яка приходить, а вона все-таки приходить, мабуть, ну, больше люди, как бы, ну, более традиционно нас привыкшие видеть. Скажите, песня «Ах, какая женщина», она про вас? Она про любую женщину. Это образ собирательный, это песня о каждой женщине и, конечно же, обо мне тоже. Мы хотим сделать вариант на английском языке с молодой группой «Дети фристайла». Кому вы принесли сегодня квиты? Мои любимые... співачки Ніні Кірсо. Тобто вона найулюбленша, ваша з цього гурту? Так, так. Дуже гарна група, я їх всіх дуже ціню, вважаю. Скажіть, а чому саме білі троянди? Що ви, яку символіку ви носите? Ну, я так думаю, що жінка це любить більше. Ну, мабуть так. Мабуть так, а яку ви пісню сподіваєтесь сьогодні почути найбільше? Я всі, у мене їхні пісні всі дуже-дуже хороші. Я на їхніх піснях виріс з... Скільки? З 20 років. А можете наспівати уривок улюбленої? «Цвітет каліно». Давайте. Ну, я вже так сильно не знаю. Ну, каліно там, я тебе не вірю. Ах, какая женщина. Не б такою. А чий телефон? Це у вас грає телефон? А, не у вас. Все нормально. Мене звати Олена. Олена, дуже приємно. Дуже любите поп-культуру. Ну, мається на увазі, що фрістайл співають в жанрі поп. Ну, не в жанрі поп, ну, ви зрозуміли, так? Я не знаю. Не тих поп, типу, що там, як зараз у нас. Я люблю просто фрістайл, це пісні моєї молодості. І через того я захотіла їх послухати, я прийшла на концерт, щоб послухати іменно пісні моєї молодості. Просто-напросто. Ну, давайте наспіваємо вашу улюблену пісню. Багато таких? Ну,
є такі, в трьох сокнах заблудилась, Ніна Красу співала, і «Какая женщина», як то кажуть, це їхня, навірно, як би так сказати, візитна карточка. Так, так, так. До речі, вона наробила шуму тоді в 90-х. 90-х же, правильно? Да, а які зараз пісні слухають ваші діти? Я знаю, мої діти вже такі не зовсім ще такі молоді. Вони слухають Вінника, люблять слухати, вони ще там люблять слухати. Ну ви сперечаєтесь з ними, типу, що зараз буде грати, фрістайл або ненсі? Раніше, як вони були молодші, ми з ними сперечались, коли вони слухали всякі такі пісні. Тімоті. Ну всякі такі, от такі, що ми їх не розуміли. Бум-бум, геп-геп. Да. А зараз вони теж більшість слухають, вони слухають Вінника, цього. Головне, щоб вони слухали батьків, да. Правильно? Да. Давайте сфоткаємося з вами. То ти хочеш сказати, що вони хочуть переспівати свою ж пісню «Ах, какая женщина» на англійський мотив? Все правильно. То є ж така пісня. Pretty woman, walking down the street. Pretty woman, what I like to meet. Pretty woman. Мені б такую. Здрасте, здрасте вам. Здрасте. Скажіть, хто фронтмен групи? А хто такий Вадим Казаченко, знаєте? Ну, знаю, пишете стихи для... Пишет пісні для цієї групи «Рестайл». А давайте заспіваємо вашу улюблену пісню. Ні, я не співаю, я тільки танцюю. Ну, давайте станцюємо. В залі аншлаг. Просто неймовірний аншлаг. Фрістайл зажигають як боги. Полтавські пацани рвуть просто. Полтава рве. Дивіться, як дівчата завелися. Це просто неймовірно. Просто-напросто словами не передати. Серйозно. Класно, класно співають? Да. А то. Я відчуваю себе на день народження своєї мами, коли в неї був юбілей 50 років. І це всі мої тьоті. Зараз цілувати почнуть. Ця передача присвячується всім мамам, тьотям, бабусям і дяді Валері. Якому? Вашому. У мене нема Валери. А у вас? Сережа. Що? Сережа у мене. Сережа! А у мене Геннадій. А у мене Альошка. Молодець. Ходять чутки, що саме ви підбили гурт, щоб Вадим Казаченко покинув гурт. Ну, тому що всі дівчата після концерту діставались йому, а ви хотіли, щоб вони до вас йшли. Як вас совість не мучить і як ви з цим 25 років вже живете? Блін, откуда ви знаєте? Ходять, дехто сказав, да. Той шепнув. Та було таке, так, було таке, було. Та мучи совість, але ну, що ти поробити, так сталося. Ну я знаю, що ви гітаріст, і всі класні дівчата дістаються гітарісту і барабанщику, правильно? Ну так, да. Ну, знаєте, от... Ви трішки обділений в цьому. А я, є таке слово «сублімація», я у віршів вкладаю це все. Герой Челентано рубав дрова, а я у вірші. Так що... До речі, дивлячись на ваш хрест, кажуть, що ви ще підпрацьовуєте трішечки на Пасху там, да? Я не думав, що про це хтось знає, звісно, тому що я зазвичай маску надіваю. Трохи є. Ну а що, на ёлках, на... Ёлки, да. Да, ну а как, святое. Бо інакше де б я заробив? Казаченко ушёл, денег нету, одні дівчонки і ёлки остались. Ну і останнє запитання. Після славнозвісного вашого хіта «Ах, какая женщина», який просто підірвав поп-культуру тих років 90-х, мав вийти хіт «О, Боже, какой мужчина». Але
трапився конфуз, текст пісні з вашої гримерки десь зник. Гримірувальниця Наташа розводила руками, і як да, Вадим Казаченко да. Потім в сольну кар'єру подалась. От, ну, да. Кстати, вона ж, дело в тому, що вона довго притворялась черепашкою. Хто? Наташа. Наташа прибиральниця. Ага. Вона Наташка по імені, а, ну так, я черепашка по імені да. Наташка. Так. А так як Наташка черепашка, ну, текст такий не дуже. А ну, боже, який мужчина. А скажіть, вас, то я написав. А вас барабанщик говорящий, говорячий? Барабанщик ні. Глуханімой. Ти глуханімой? 27 років гурту. Фрістайл сьогодні дав жару наповну. Зажгли як молоді, правильно? Це слово. З вами була передача Селфі 45+. Дивіться нас на телебаченні та на каналі в YouTube. Селфітесь з правильними людьми.